На ринг запрошуються бійці середньої вагової категорії до 77 кілограм. У синій кут рингу запрошується боєць з міста Нова Каховка Андрій Скороходов. У червоний кут рингу запрошується боєць з міста Буча Анатолій Тарасенко. Now it's time to make a choice. You will stay or you will walk away. Walking away from my problems, walking away from my side, walking away from the pain that I've got inside. And I don't wanna live my life without the pain. Боєць синього кута ринга, боєць міста Нова Каховка, 27 років. Боєць клубу «Кагратіону» Нова Каховка, призер чемпіонату України з панкратіону та бойового самба Андрій Скороходов. Червоний кут рингу, боєць міста Буча, 23 роки, боєць бійцівського клубу «Фенікс», кандидат в майстри спорту з боксу, призер чемпіонату Київської області зі змішаних єдиноборств, переможець турніру зі змішаних єдиноборств ММА «Бум-шоу» Анатолій Тарасенко!
Андрей Скороходов!